7:30, час новин на Суспільному, у студії Анна Іщенко. Перша прес-конференція очільника обласної державної адміністрації Романа Боднара відбудеться сьогодні у Черкасах. Початок заходу запланований на 12 годину. Про це Суспільному повідомили у прес-службі обласної держадміністрації. Зустріч Романа Боднара з черкасцями має відбутися у малому прес-центрі будинку РАД. На заході працюватимуть наші кореспонденти. Докладніше дивіться у наступних випусках новин. Учні Черкаської гімназії номер 31 самостійно зробили контейнери для сортування сміття. Ідея виникла десятикласника Ярослава Таленька, який під час виборчої кампанії у президента школи пообіцяв учням екобачки. Як адміністрація закладу сприйняла проект старшокласників та як учні гімназії сортують відходи, розкаже Ірина Філенко. Просто збирали десь 2 тижні ці картонні коробки і потім склеїли їх скотчем, і вони вийшли такі гарненькі. Десятикласник Андрій Богатирьов розповідає, розпочинали сортувати сміття у контейнери з картону. Ці вирішили ми перенести в молодшу школу, так як вони яскраві такі, якраз для дітей те, що треба. Товариш хлопця Олег Хмикало додає, за тиждень осінніх шкільних канікул зробили міцніше із деревини. В гаражі ми вже із порізаних брусків, це USB-плита, ми з них робили ящики, ми робили їх за допомогою планок, скріплювали стінки. Біля кожного пункту ми повішали оголошення, на якому розписано, що і куди треба кидати. Ініціатором проекту став учень Ярослав Теленько. Каже, ідею запозичив у німців під час поїздки за кордон. Разом із товаришами він встановив кілька бачків для роздільного сміття. Тут у нас є такі відсіки, як органіка, це всі харчові недоїдки, листя, потім окремо пластик. Ми домовилися з однією громадською організацією в Черкасах, яка буде регулярно в нас його забирати. Окремо папір, метал, скло, кришки від пластикових пляшок і змішані відходи. Учень гімназії Дмитро Сакало користується можливістю сортувати сміття у школі. Розповідає, що вдома його рідні теж розподіляють відходи. Вже зараз, думаю, кожна людина зрозуміла, що планету треба берегти, і що планета не сама себе не відновить. І такі методи є доволі гарними, корисними, тому що все, що сюди викидується, воно може бути перероблене. А те, що може бути перероблене, воно вже не потребує нових ресурсів для того, щоб його зробити. Вчителька біології Людмила Юрченко каже, тривалий час віддає зібрану у школі макулатуру на переробку. Говорить, що ідея школярів їй сподобалася. І до сортування хлопці підійшли ґрунтовно. Це грамотний підхід до сортування сміття. Дуже хотілося, щоб це було впроваджено на рівні міста і не просто потім все скидалося в одне сміттєзвалище, а дійсно використовувалося на якісь потреби. Ми їм дали там ящики, щоб вони збирали, але вони пішли далі, самі виготовили ці ємності і розділили на 4 напрямки. До речі, я не дуже спасибі їм не звертав увагу, що у нас дійсно діти багато використовують пляшечок цих пластикових. І вони всі попадали в загальний наш контейнер. Ярослав Теленько говорить, що у планах вийти за межі власної школи і запровадити подібне сортування у інших освітніх закладах Черкас. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Сьогодні футбольний клуб «Черкаси» зіграє у матчі 3-го туру чемпіонату України з футзалу. За перші з черкасці змагатимуться з гравцями команди «Рятівник» з міста Румни. Гра відбудеться в обласному центрі у спортивному комплексі «Манеж». Початок запланований на 13-ту годину. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 8-й. До зустрічі!